От Советского информбюро. Войска 2-го Белорусского фронта после двухнедельной осады и упорных боев завершили разгром окруженной группировки противника. Мій прадідусь воював війну від її початку до самого її кінця. Мій прадідусь був капітаном. Мої прадідусі дійшли до таких міст, як Будапешта, Німеччина та Берлін. Я знаю, що війна – це дуже страшно. Бабуся говорила, що дідусь загинув, захищаючи свою родину. Його звали Володимир Макогой. Бой гармоника в юге на зло. Мой прапрадедушка Максим был главным командиром батареи, а мой прадед Миша был шифровщиком. Он шифровал письма, которые были очень важны для победы. А мой дедушка Ваня пошел на войну добровольцем. Он очень хорошо умел играть на баяне и на других инструментах. Когда военные отдыхали, он поднимал своей музыкой им военный дух. У мене було два прадідусі, вони воювали двоє на війні. Один був розвідником, а другий – сержантом мінометного полку «Катюш». Прадідусь Микита помер, а прадідусь Михайло вижив. Мій дідусько був на війні і зразу пішов на війну, щоб захищати свою родину. Він був льотчиком. Дякую прадідусю за це мирне небо. Мої три прадідусі воювали за мене, і щоб я ніколи більше не бачила війни. Мої дідусі воювали, щоб я ніколи не бачила війни. Я не хочу війни. Я не хочу війни. Я не хочу війни. Не в холодной землянке тепло от моей негасимой.